Новосілля – це завжди хвилювання перед чимось незвіданим, але обов'язково прекрасним. Можливо, саме такі почуття зараз переживають наші слони Аунетенді, які у буквальному сенсі крок за кроком знайомляться з новим літнім вольєром. Площа володінь значна – 1412 метрів квадратних. У комплексі під назвою «Королівство слонів» це не єдиний зовнішній вольєр, отож велетням буде де розгулятися. Адже площа нового комплексу майже у 6 разів більша за ту, що слони займали раніше. До нового простору і Аунетенді ставляться з обережністю і цікавістю, досліджують усе хоботом. Новий вольєр від старого відділяють лише двері, тож у слонів є можливість обирати, в якому вольєрі гуляти. До речі, усі двері гідравлічні, відкриваються дистанційно. Зазвичай до нових володінь слони заходять по черзі, аби адаптація пройшла комфортніше, кіпери заохочують до прогулянок по королівству за допомогою смаколиків. У годівниці, що знаходяться в стінах і на стовбурах дерев, кладуть запашне сіно, різноманітні овочі і фрукти. Самі стіни декоровано скульптурним бетоном, а стовбури дерев виконують ще й функцію таких собі чесалок, адже слони люблять почухатися об міцні дерева. На піщаній підлозі надзвичайно ефектно виглядає величезне каміння валуни. Аби слони могли сховатися від дощу або просто побути у затінку, у вольєрі знаходиться сонцезахисний навіс з очеретяним дахом. Поміж цієї краси велетні виглядають справжніми господарями, відвідувачі зможуть спостерігати за слонами панорамно з естакади і відчути себе частиною дикої природи, адже завдяки використанню електроогорож, системи ровів і водойм як природних перепон, новий комплекс передбачає мінімум бар'єрів.